Просуваємося далі на південь безпосередньо, вже місто Бахмут. Отже, за останню добу аналітки Діпстейту про про фарбували у червоний колір такі населені пункти, як Берхівка та Ягідне. І це погано. Це погано, тому що вочевидь, росіяни мають певний успіх на цій ділянці фронту. Проте. Кардинально це ніяким чином не змінює становище наших військ, тому що все рівно ми тут продовжуємо а, тримати позиції. все рівно ми тут продовжуємо а, контролювати ситуацію. Так, північна сторона Бахмуту, як говорять наші бійці, вона доволі складна. Їх там дуже багато їх мається на увазі російських військ, а, і е, звісно, що. Попри певний успіх і просування росіян у цьому напрямку, потрібно звертати увагу на те, що ключовою задачою збройних же сил на цьому напрямку є якраз не дати можливості росіянам закріпитися і спокійно себе почувати на трасі на е, Слов'янськ. Відповідно, в силу того, що їх там більше, е, цілком ймовірно, що вони можуть мати ситуативні успіхи, але всі ці ситуативні успіхи будуть е, знищуватися. Українськими військами, в тому числі за допомогою артилерії на захід, яка стоїть на панівних висотах. Зокрема, по такому населеному пункту, як Ягідне, от власне його бачите, тут ягідне, яке прозвітував і Вагнер очільник ватажок Вагнера Євген Пригожин, і зрештою Діпстей теж це підтверджує, як і низка інших оглядачів, те, що ягідне скоріше за все, все ж таки, потрапило вже під володіння ворога. Проте володінням це дуже гучно назвати, тому що українська арта тут від. Працьовує дуже і дуже успішно. І, зокрема, батальйон Скала, який це батальйон Скала, який опікується безпілотною авіацією, він відкоригував удар по бойовикам ПВК Вагнер якраз на околиці Ягідного. І це вдалося геолокувати аналітикам команди «Діпстейт». Ось, власне, відео, яке знімають дронарі. Батальйону скала, і вони коригують на цьому напрямку, якраз артилерію. Тут справді ситуація важка. Потрібно це визнати. Йдуть дуже складні бої. Росіяни тиснуть їх більше. Звісно, що можуть бути неточності в сенсі того, що лінія фронту може бути дуже динамічною і змінюватися з дня на день або навіть з години на годину. І в момент, коли ви можете дивитися це, відео щось може бути не зовсім актуальним, навіть можливо на той момент. Тим не менше потрібно розуміти, що Росіяни теоретично в найближчому часу можуть мати певні, ну скажімо так, територіальні успіхи, але все ж таки головною задачою наших військ на цьому напрямку залишається їхнє максимальне знищення навіть. Коли от вони заходять на територію, не дати їм можливості закріпитися, на жаль, зараз мусимо вже розуміти, що Паросковіївка та красна гора це ділянки фронту доволі такі тилові, тому вони зараз намагаються закріпитися уже у Берхівці та ягідному. Не виключено, що з часом їм це вдасться зробити, тому що ще раз повторюю, їх там дуже і дуже багато, і це ускладнює ситуацію. Набагато більш можна так сказати, простішою ситуацією є на півдні Бахмута. а перш ніж ми перед. Само до самого Бахмута та його південних околиць я скажу про те, що далі тривають бої на північ від Соледара, в районі Федорівки та Роздолівки, були відбиті атаки російських військ за останню добу. Крім цього, повідомлялося також. Що е, росіяни е, тиснуться на півдні, і вони, до речі, тут е, інтенсифікували свої е, наступальні дії і на Іванівське, і на часів яр, е, і на ступочки, і навіть додався такий населений пункт напроти Курдюмівки, як Делівка, і про це повідомив Генеральний штаб. Отже, ось тут от, у Делівці вони намагаються на захід пройти е, ось цей от, е, канал: е, канал, що воду подає на тимчасово окуповану територію Донбаса. Е, так, от вони зараз людина з. Захід на Даліївку пробують вже цим флангом обійти, перерізати трасу на Костянтинівку, якимось чином ось так зайти уже в тил нашим, нашому угрупованню війську Бахмуті, тому що під Іванівським та часовим яром отримали добрячого такого стусана від наших військ. Ці атаки росіян стримуються. Зокрема, зокрема, силами, наприклад, ось таких відважних мінометників із держприкордонслужби, які навіть. Попри авіаційний наліт на міста та села в цьому районі продовжують вести вогонь. Ось подивіться, як виглядає війна у фактично в таких нереальних умовах. Отже, це наші прикордонни. Авіаційний обстріл, авіаційний наліт. Але на щастя, міномет цілів, і наші бійці буквально за мить виходять і продовжують одразу стрільбу по позиціях ворога, не даючи їм знову ж таки закріпитися або формувати позиції наших військ. Тому е дуже відважні бої е ведуться тут нашими захисниками, силами оборони в околицях Бахмута безпосередньо в самому місті Бахмут, зокрема на його південно-східних околицях, де працює 93-я бригада, е дуже активно відбувається зачистка російських. Е Щурів або як їх називає мадяр. Цих пацюків, чи як він ще каже, от вже вже не згадую черв'ячків, чи щось таке. Так хробаків, о та саме так говорить Мадяр. Хробаки, які позалазили у приватні забудови на сході Бахмута, їх зачищає 93-я бригада. І ось так це все виглядає. Коли на так доволі такі хвацько на БМП, зокрема, зараз на відео ви бачите БМП 2 від Холодноярівців. Вона залітає на позиції і веде вогонь по ворогам 30 міліметровою гарматою. Просто таки ліквідовуючи усе на своєму шляху, перетворюючи її у черво, чорні пакети. Ну ось такі, така ситуація в самому Бахмуті. Тобто місто тримається, воно перебуває в руках Збройних сил України. З околицями складно. Зокрема, насамперед, з околицями північними. але... На щастя і навдивовижу насправді Бахмут ось у такому у серйозному напівкільці він продовжує триматися, і за це ну невимовно. Просто я, я не я навіть не знаю, як це сказати такі дії, але є наказ, і наші військові виконують і це просто фантастично, те, що вдається це робити.